Кожна поїздка на нульовку схожа на ралі. І якщо не тиснути на газ, можна зійти з дистанції. Деякі ділянки дороги ворог рясно накриває артою. Так само і на самих позиціях. Тут зайвий раз з бліндажів висовуватися чи ходити окопами хлопці не радять. Замість лісосмуг просто щепки. І ховатися у разі обстрілу більше ніде. Звідси до окупантів кілька сотень метрів, але автоматну чергу тут не почути. Попри близькість, росіяни, як і на всій ділянці фронту, б'ють переважно з важкого. Часом так накривають, що захисники і голову не можуть підняти. Обстріли йдуть більш обільні. На нас викидається стільки боєприпасів, що, не знаю, кожному можна було по п'ятикімнатній квартирі в центрі Дніпра купити. Особливо обстріли посилюються після чергової ротації. Ворог прощупує позиції і намагається поцілити саме в бліндажі. Самое страшное на сегодняшний день – это танки, потому что после танка ты сначала чувствуешь прилет, а потом только сам вылет. Все остальное, вот как наши атошники говорят, раньше боялись градов, грады – это сейчас ерунда. Сейчас страшнее 420-х прилет в блиндаж. Та ці захисники загартовані вже боями. 72-га бригада – одна з найдосвідченіших на фронті. Хлопці пройшли АТО, ООС і героїчно боронили столицю. Тепер прочухана дають росіянам неподалік Вугледара. Так якщо ми їх тут не вдержимо, то вони будуть завтра в мене вдома. Війна ще не кончилася, і вона тільки почалася, велика війна. І не факт, що там воно знову не почнеться. Так, я часто, коли залажу, майже постійно кажу, запускаємо Кракена. І що, слухається? Звісно, слухайте. Так і з посмішкою він розповідає про свій танк. І говорити про нього може годинами. Хоча до Великої війни жодного відношення до такої техніки не мав. Я займався музикою професійно, грав в Сумській обласній філармонії, на контрабасі, бас-гітарі, ударних інструментах, учився в Інституті культури та мистецтв. Та через росіян тепер грає іншу симфонію. Для українського війська святкову, а для окупантів не дуже. Головний нині інструмент – танк, а його ноти – це снаряди. І на Донеччині музикант свою партію виконує ледь не щодня. Працюємо з закритої позиції, то ми не бачимо, що ми там попадаємо, не попадаємо, нас коригують, ми стріляємо. Бувало, що показували нам відео, як ми великі склади БК розбивали, як ми розбирали 2 танка. Тобто є бінго-цілі, але ми про них дізнаємося вже пізніше. Опанувати танкову справу музиканту довелося за лічені дні. Хоча цей крок він жартома називає авантюрним. Мене трішки обдурили в воєнкоматі. Я пройшов воєнкомат і просився воєнний оркестр. Мені сказали, там в 72-гу бригаду потрібні танкісти, а там переведешся, якщо що. І ніхто мене не перевів. Саме жарти часом бійцям допомагають пережити важкі фронтові будні. А ще віра в перемогу та думки про рідних. І, звичайно ж, плани на майбутнє. Я хочу одружитися на своїй коханій дівчині. Хочу зробити їй пропозицію. А вона про це знає? Поки ні. Гайку можу вам подарити. Та ні, це така гайка нам треба. Олег Корнієнко, Євген Задоя, Володимир Селезньов. Факти ICTV. Єдині новини.